Доброго дня, шановний Арсенію Петровичу, шановний Дмитро Анатолійович, шановні колеги, народні депутати, голови комітетів, шановні присутні. Сьогодні ми з вами розглянемо роботу, яка була проведена в рамках українського парламенту щодо формування плану законодавчого забезпечення реформ. Я думаю, що ні в кого немає сумніву в тому, що ми маємо, як український парламент, забезпечити системну роботу і виконати частину своїх завдань, які лежать в компетенції парламенту, а саме прийняття законів. А щодо систематизації роботи по прийняттю тих рішень, які необхідні сьогодні країні для проведення відповідних реформ. А тут потрібно перебудувати всю систему нашої держави, і це для нас всіх є очевидним. У сферах я би їх характеризував наступним чином. Надзвичайно важлива сфера обороноздатності, системи управління держави. І ми розуміємо, що сьогодні ці питання стоять надзвичайно гостро, в тому числі децентралізації влади. Ми маємо добитись рішень, які забезпечать в Україні верховенство права, відродити національну економіку і дійсно забезпечити соціальну справедливість. В цьому плані Верховна Рада є тим органом, який остаточно ухвалює рішення, які лягають в основу роботи виконавчої влади, і тут ми маємо забезпечити достатньо системну і динамічну роботу. На самому початку формування демократичної коаліції я зазначав, що наше завдання українського парламенту – перестати бути гальмом реформ. Я думаю, сьогодні можливо зазначити, що ми перестали бути гальмом, але маємо перетворитись на двигуна. Двигун, який приймає рішення, ці рішення є достатньо професійними і якісними. Цей план, який ми сьогодні з вами почуємо презентацію керівників груп, він є фактично календарним планом виконання завдань. Ми з вами приймаємо сьогодні, кожного тижня, важливі закони. Але наявність такого плану дозволить нам системно організувати роботу комітетів, фракцій, щоб ми працювали достатньо ефективно. Деякі рішення нам приходиться приймати дуже гаряче із коліс, що можуть виникати, внаслідок чого можуть виникати і помилки, і недосконалості. Систематизація цієї роботи знизить значно будь-які помилки. Хочу вас проінформувати, яким чином була організована робота. Спочатку від виникнення ідеї, яку ми проговорили в рамках коаліції з моїми колегами, були завдання апарату і Інституту законодавства щодо підготовки платформи для формування даного документу. В основі цього документу є стратегія, яка утверджена президентом 2020, коаліційна угода, угода про асоціацію з Європейським Союзом, програма дій уряду, відповідно ряд інших стратегічних документів, які були напрацьовані президентом, урядом і відповідно парламентом. На їх основі була підготовлена перша версія цього матеріалу. І далі я хочу окремо сьогодні подякувати лідерам 7 робочих груп, в які війшли народні депутати, представники абсолютно всіх фракцій коаліції, представники адміністрації президента, а також уряду, що дало нам можливість об'єднано підготувати достатньо професійний інклюзивний план. Сьогодні результат цієї роботи ми почуємо від керівників. Подальший план наступний. Сьогодні ми обговоримо ці рішення. Далі ми виділимо ще один тиждень для того, щоб допрацювати в фракціях коаліції. І після того, я думаю, було б абсолютно доцільно затвердити його постановою Верховної Ради України. Саме для того, щоб це був дороговказ для нашої роботи. В залі парламенту мають ухвалюватися вже технічно відпрацьовані рішення на рівні комітетів, фракцій, як політичних, узгодження політичних позицій, і далі вже реалізація, яка забезпечує, в тому числі, участь, як я сказав, і президента, і уряду в напрацюванні цих всіх рішень. А окремо хотів би зазначити, що із того масиву матеріалів, які ми маємо сьогодні, нам потрібно буде виокремити 20-30 нагальних першочергових документів антикризових, які ми приймемо у всіх сферах, як першочергові завдання. І тут нам потрібно буде ще консультуватись,
для того, щоб визначити цю першочерговість. Але в цілому хочу ще раз сказати, що для нас дуже важливо, щоб ми були адекватними по наданню відповіді на ті виклики, які у нас є у всіх сферах нашого життя. Переконаний, що систематизація нашої роботи, яку ми проводимо, наприклад, вперше, дасть можливість бути якісними, бути відкритими, бути зрозумілими для суспільства, оскільки суспільство чекає від нас не тільки назв законів, а реальних механізмів, які змінять в кращий бік життя людей в таких непростих сьогодні умовах. Дякую за увагу.